Посеред бульвару Шевченка в Черкасах ледь не помер чоловік. Йому стало зле. Перехожий раптово схопився за серце і знепритомнів. Про це повідомляють у прес-службі патрульної поліції області. На спецлінію 102 звернулась очевидиця. Патрульні, прибувши на місце, відразу почали робити потерпілому непрямий масаж серця. Чоловік задихав і прийшов до тями. Далі його передали медикам. Дихай, навіть зрачки рівні. У тебя серце сохранилось, тебя откачали, как тебя зовут?